3 тисячі дорослих і майже 1000 дітей. Стільки наразі полтавців хворіє офіційно на гострі респіраторні вірусні інфекції. Медики говорять, на спад йде хворобливість осіб старших за 18 років. Діти ще трохи відстають. Але фахівці бачать позитивні тенденції. На сьогоднішній день по місту Полтава зберігається підвищення порогового показника, але з тенденцією до зниження. Є випадки грипу типу А і типу Б, але це сезонний звичайний грип, який є у нас кожного року. Серед діток немає грипу типу H1N1. Найбільше викликів та пацієнтів сімейні лікарі фіксували одразу після новорічних свят. З 8 по 18 січня. Зараз ситуацію називають керованою. Так само не бачать нічого страшного і загальноукраїнській ситуації. Для порівняння, у сезоні 2009-2010 років пік захворювання тривав з листопада по березень і вклав на лікарняні 17% українців. Нині тільки 8% і відраховують його з січня. Полтавські медики вважають, залишилось протриматись кілька тижнів, епідемію здолаємо. Тут головне – здоровий глузд. Основні ці проблеми, які виникають у батьків – це затяжний перебіг і самолікування. І тому, звичайно, дитина вже поступає в стаціонар із діагнозом бронхіт, пневмонія, тобто з ускладненнями. Якщо ж одразу розпочато адекватна терапія, противірусна терапія, то немає ніяких проблем лікуватися вдома під наглядом сімейного лікаря. Звичайна застуда від грипу чітко розмежовує початок захворювання, що можна легко виявити. Перша ознака – одразу висока температура 40. Ломота в тілі, біль м'яза, головний біль, нежить, кашель, біль у горлі приєднуються потім. Для інших ГРВІ більш характерна поступовий початок, коли з'являється нежить, десь першіння в горлі, біль у горлі, кашель. Може бути підвищення температури, але воно більш поступове. Залишитись вдома і викликати лікаря – перша обов'язкова умова одужання. Так само медики просять виконувати їх рекомендації – не відмовлятись від госпіталізації і не брехати про те, чи приймали призначені ліки. А найближчим часом взагалі краще звести до мінімуму відвідування громадських місць з великим скупченням людей. У лютому можлива ще одна хвиля захворювань. Пов'язуються лікарі із виходом дітей до школи після канікул і карантину. Але переконують, що значного сплеску вже не буде.